ковід іде на спад. Лише 63 випадки коронавірусної хвороби зафіксовано на Одещині за минулу добу. У Мінохорони здоров'я повідомили про 4 летальні випадки від ускладнень хвороби. Загалом з початку пандемії на коронавірус у регіоні перехворіли 237 350 осіб. Для 5356 людей хвороба закінчилася летальними випадками. Триває вакцинальна кампанія. По місту Одеса проведена двома дозами проведена вакцинація 430, майже 434 тисячі осіб. Зараз вакцинальну кампанію по місту Одесу забезпечують 22 тимчасових стаціонарних пунктах щеплення, 12 мобільних бригад та 12 пунктів масової вакцинації, які на вихідні працюють з 9 години до 20 години, в будні дні з 9 до 18 години.